Комунальним підприємствам обласного центру бракує робочих рук. Кілька сотень вакансій і зарплата від 4 до 9 тисяч гривень. Тим часом у базі даних обласної служби зайнятості в січні-травні 2019-го налічувалося більше 20 тисяч вакансій. Левова частка з них – це робітничі професії. Де варто шукати роботу, знає Оксана Гуменяк. Головна проблема – брак працівників робітничих професій. Про це в один голос говорять керівники комунальних підприємств Івано-Франківська. На нашому підприємстві є вільні вакансії, в основному це робітничі професії, слюса, рихтувальник кузовів, майстер, також є лінійні працівники на зразок диспетчера служби руху. Тобто ми також завжди, в принципі, готові до набору водіїв автобусів. Заробітна плата працівників ремонтних служб залежить від їхнього розряду, але в основному це в межах 80 тисяч гривень. Франківців кличуть працювати комунальниками. І зарплату пропонують непогано – від 4 до 9 тисяч гривень. Фактично на кожному нашому комунальному підприємстві є вакансії. Заробітна плата, якщо говорити про суми, то це може бути від 5-6 тисяч, які отримують робітники різноробочі, і до відповідно 15 тисяч, 16 тисяч, які отримують водії транспорту, трактористи і інші кваліфіковані працівники. Найбільше, якщо говорити загалом, то в межах десь 250-300 працівників ми готові добрати місць Івано-Франківськ. Кадровий голод відчувають підприємства по всій країні, каже заступник міського голови Івано-Франківська Руслан Гайда. Не виняток і обласний центр Прикарпаття. Тут не вистачає робочих рук і на великих комунальних підприємствах. На самих великих підприємствах – це «Водоекотехпром», «Теплокомуненерго» – так само є така проблема. Проблема, в першу чергу, з робітничими професіями – це слюсарі, газоелектрозварники. На сьогоднішній день, якщо брати штатні одиниці, які є у нас на двох підприємствах, не вистачає порядка 150 чоловік на цих вакантних посадах. Ну, переважно люди виїхали за межі території України, знайшли кращу долю, знайшли кращу роботу. Але ми так само зараз працюємо над тим, щоб підняти заробітну плату. Заробітна плата слюсарів в середньому 7-8 тисяч гривень, кваліфікованого газоелектрогазозварника – 12 тисяч гривень. Понад 20 тисяч. Саме стільки вакантних професій налічувалося з початку року у базі даних обласного центру зайнятості. Більша половина – це робітничі професії. На сьогоднішній день є 2000 актуальних вакансій, де наші безробітні можуть отримати роботу. Та не тільки безробітні, але хто бажає отримати роботу. Це в основному робітничі професії. А саме, це водії, слюсарі, слюсарі-ремонтники автомашин, в'язальники жгутів, в'язальники шнурів, прибиральниці, медичні сестри, офіціанти, бармени. Оце перелік тих професій, які сьогодні подає наш роботодавець, який хоче, щоб люди зверталися до нього за працевлаштуванням. Рівень заробітної плати – вагомий аргумент, який заставляє людей шукати кращої долі за межами країни. Відтак, кажуть, у центрі зайнятості працюють із роботодавцями, аби працівники отримували гідний заробіток.